1995. У березні в Миколаєві на березі Бузького лиману був заснований морський спеціалізований порт «Нікатера». На узбережжі та в акваторії Тилігульського лиману створено регіональний ландшафтний парк «Тилігульський». У сезон міграції тут можна зустріти близько 270 різних видів птахів. У липні на полігоні «Широкий лан» відбулися перші спільні українсько-американські військові навчання морпіхів, миротворча місія морської піхоти «95». 1995 був роком відродження української мови в освіті. 77% шкіл Миколаївщини навчали і виховували українською. В них навчалося 53,5% учнів області. Під час п'ятого Дня Незалежності, 24 серпня 1995 року, орденом Богдана Хмельницького нагородили Сергія Настенка, першого героя ВМС України, уродженця Миколаєва та командира корабля «Гетьман Сагайдачний». У липні 1992-го, коли на Чорноморському флоті почали звільняти офіцерів, які присягнули Україні, корабель під командуванням Настенка вирвався з Севастополя, підняв державний прапор та попри переслідування успішно досяг бухти Одеси.